Підняти вартість проїзду на 1 гривню для тих, хто платить готівкою, у міській раді планували ще 1 жовтня. Однак видати людям файні картки, за допомогою яких мешканці Тернополя мають платити менше, не встигли, тому подорожчання відклали. Зараз майже всі містяни, які мають пільги у транспорті, отримали картки тернополянина. Тож уже після нового року запровадять диференційовані тарифи, повідомляють у міській раді. Ми зараз йдемо в графіку, отримують згідно графіку встановленого персоніфіковані картки. Тобто, зокрема, мова йде про людей, які мають пільгу на транспорті повну або часткову. Також можна придбати електронний квиток в пунктах продажу і користуватися також, їздити за тарифом, який ще був знижений. Наразі файні картки отримали 60 тисяч осіб. Ще близько 2 тисяч купили неперсоніфіковані проїзні квитки. До диференційованого тарифу на проїзд тернополяни ставляться по-різному. Деякі люди обурені тим, що готівкою доведеться платити більше, адже такий спосіб оплати для них зручніший. Інші вважають, що електронна система оплати – це крок вперед, тому виробили картки. Немає ще карти, буду виробляти. Все дорожче, дорожче, а ніякої немає перспективи для нас. Нічого, тільки думають про себе, про нас людей нічого взагалі не думають. У мене вона вже є, я виробила. Карта є. Я не думаю, що то добре. Чесно кажучи, що картки тернополянина немає, не оформляла. Ну, але думаю, що треба оформити, тому що це буде набагато зручніше. Всі переходять тепер на таку оплату. Так що, ну, мусимо так, як в світі, так і ми повинні це робити. Я думаю, гривня – це не так багато, і якщо потрібно, то я буду платити на гривні більше. Із 2 січня тариф на проїзд буде дворівневий, тобто люди, які мають картку тернополянина, платитимуть стільки ж, як і ті, що придбали електронні проїзні. Чи зроблять його надалі трирівневим, як планували раніше, у міській раді поки не вирішили. Соломія Струс, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.